українські міста, попри атаки рашистів, таки залишалися. І зі світлом та водою комунальники зараз працюють 24/7. І допомогти їм повинен кожен із нас. Чому це так важливо? Наскільки відповідально до цього поставилися люди в різних містах країни? І скільки мобільних телефонів можна зарядити, якщо просто вимкнути електрообігрівач або, приміром, електрочайник? Про все розповість Анна Камінєва. Гасіть світло. Зараз кожен, буквально кожен із нас може допомогти наблизити перемогу України на енергетичному фронті. Чому важливо заощаджувати електроенергію і чи роблять це українці? Перевіримо. Головні вулиці та проспекти столиці освітлені, але частково. Десь горять ліхтарі через один, десь світиться лише одна сторона дороги. На одному з центральних бульварів світло приглушили. Цей міст додатково підсвітили, бо ліхтарі навколо вимкнені. А ось так, незвично, ледь-ледь освітленим, виглядає правий берег Києва. Їдемо туди. Таким темним Поділ, де на вихідних збираються тисячі людей, я ще не бачила. І хоча світло в районі вимкнули, молоді тут багато. Центр міста, суцільна темрява, і переходячи дорогу, треба бути максимально обережним. Краще, щоб вас помітили водії, одягатися у щось світле або мати на одязі світловідбивні елементи. Дехто освітлює собі дорогу ліхтариками. У мене ліхтарик на лобі для освітлення. Дороги, на вулиці. Собаки теж є, нашийник, який світиться. Ну, так і гуляємо, підсвічуємо собі дорогу. Я розумію, що це вимушена міра і просто пристосовуєшся до цього. Головне мати якісь світильнички, ліхтарики. В темряві видно песика. Телефон завжди з собою, завжди вимкнений. Ну, тому що іноді є темні переулки, в яких теж не видно, і там може щось під ногами. То, звісно, підсвічує. А тут площу навколо осяює оглядове колесо. Власники кажуть, атракціон працює від генератора. А це вже нічний майдан. Хрещатик взагалі не впізнати. Раніше тут все сяяло, було багато ілюмінації, а зараз, от бачите, навіть не всі ліхтарі горять, економлять. Та не усі. Оці ресторани ілюмінацію не виключили, хоча на вуличній терасі навіть відвідувачів немає. Освітлює все навколо і цей кіоск. Вимикаємо. А що так зараз яскраво? І лампочки горять у вас? Ну, сьогодні днем вимикали, на вечір включили. Включили, ну так, якось, воно як везде всіх світить. Хоча таких освітлених закладів ми побачили не так вже й багато. А от на заправках, повз які проїжджали, не сильно економлять, як і тут. Ну от яскравий приклад. Дійсно яскравий. Територія трамвайного депо повністю освітлена. Не вимкнено жодного ліхтаря. Сяє, немов різдвяна ялинка. Так про Одесу з обуренням розповідали користувачі в соцмережах в перші дні тотальної економії електрики. Бо попри всі заклики, тут світилося все. І вітрини магазинів, і реклама, і вікна в ресторанах. Одеса – особий город, оце дуже про нас. Бо тут якось... Ну, не хочеться ображати, але багато хто думає за себе. Так не може бути сьогодні. Тож бізнес, вочевидь, дослухався до критики, і ближче до вихідних ситуація змінилася. Ось так, приміром, виглядає популярна тусовочна Аркадія. Зазвичай увечері тут світло, як удень. Я буквально тільки що проїхався от від Аркадії до Дерибасовської і обратно, собственно. Опять же, мне кажется, что город спит. Хотя, сейчас, если посмотреть, ну вот еще 8 часов вечера, собственно, нет. Справді, центр Одеси підсвічений хіба вуличними ліхтарями, і то частково. Без вуличного освітлення ось уже кілька днів живе й Івано-Франківськ. Центр міста – найпопулярніша пішохідна вулиця, більш відома як 100-метрівка. Зазвичай тут навіть опівночі усе яскраво. Нині ж темрява. Режим економії включили більшість місцевих підприємців. Хоча не всі. От у цьому невеличкому магазині вхідні двері освітлюються краще, ніж у супермаркеті. Вам не казали, що треба економити електроенергію? А чому не вимикаєте? До мене. Це дуже рідкість така, що було так настільки включене. Я, наприклад, в другому районі живу, там такого немає. Тільки тут. Але бачите, ви приїхали, зразу виключили. Значить, ви робите корисну справу. І таких закладів у нічному Франківську чимало.
одні стараються бути на рівні з всіма, значить виключати світло, а інші на це ігнорують і абсолютно не звертають увагу. Ми проїхалися і проміськими селами. Немає світла і в самих будинках. Люди стараються економити світло, якщо є, то поодиноко у вікнах. У столиці, до слова, у будинках теж горять лише поодинокі вікна. Люди економлять. Холодильник ставив. Ну, а що мені ще треба? Та більше нічого такого. У мене лампочки стоять такі, а вони багато не тягнуть. Необхідну техніку, як холодильник, можна вимкати по декілька разів на день. Там за 2 години нічого не станеться з продуктами. Все вдома вимкнено впродовж дня і беремо ночі. Країна попросила нас про це зробити, ми це зробили. І ефект від такої економії є, хоча в «Укренерго» просять бути ще більш ощадливими. Наразі ми спостерігали в різні дні різний рівень заощадження з боку українських громадян, з боку українських підприємств. В деякі дні це могло бути 2-3%, в деякі дні 5-7 і навіть 10%. Ми хочемо подякувати всім нашим громадянам за ощадливість і закликати продовжувати цю практику і навіть наростити її. Бо нема економії, будуть відключення. Енергосистема України – це єдиний організм. От найпростіший приклад. Вимкнув електрообігрівач, і одразу 125 людей змогли зарядити свої телефони. А один лише електрочайник вартує 120 заряджених смартфонів. Ба більше, отака одна лампа розжарювання споживає електроенергії, як 7 LED-лампочок. Тому замінивши її, не лише споживання зменшите, а й грошей зекономите, бо рахунок за світло буде меншим. Не споживаючи зайві кіловат-години, мешканець Закарпаття дозволяє мешканцю Сумщини, скажімо так, освітити свою оселю, приготувати їжу. Тому це абсолютно взаємопов'язані речі. Тож у пікові години, а це з 6 до 9 ранку та з 17 до 23 ночі, радять взагалі не користуватися енергоємними приладами. Прасувати, сушити волосся феном та куховарити, якщо у вас електроплита або електрична духовка, у день. Але в цей час бажано не користуватися електрообігрівачами та кондиціонерами, а також бойлерами. Пилосос можна замінити на віник. Пральною, сушильною та посудомийною машинками користуйтеся лише вночі. Так само у цей час доцільно заряджати павербанки та акумулятори. А якщо у вас двофазні лічильники, то вам іще вдасться зекономити на комуналці, бо нічний тариф удвічі менший. Тож, українці, будьмо відповідальними і економними. Анна Каменєва, Андрій Анастасов, Жанна Дубчак, Василь Дендін, Ігор Михоношин, Зиновій Автанас. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».